Bang! You have to! Слава Україні! Бля, танка повезено. Шариш. А ззаді теж конвой. Дивись, ще валять. Все їде? Угу. До того добати медичні якісь препарати повезли. Куда солдати? Ще їде ззаді. Йо-моё. Яри по матурі! Ракета тут бухла! Шариш? Тебе ззаді ще валять, пацан! А то вже теж що? А вони куди, я не поняв. Я не поняв. Смисл. Ззаді зараз ще, значить, мусора має йти. Ладно, я вже все. Все, по колоні. Все. Але все одно чітко. Стрію, блін.